Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми звернемося до книги пророка Ісаї і дізнаємося, яких людей Бог кличе на служіння. Пророк Ісаї почав своє служіння у 20 років. Того року, коли помер цар Узія, було мені видіння Господа, який сидів на високо піднесеному престолі, а складки його плаща заповнювали храм. Перебуваючи в присутності Божій, Ісаї усвідомив свою гріховність і вигукнув. О, горе мені, я приречений, бо не настільки чистий я, щоб із Богом розмовляти. І живу я серед народу, який теж не настільки чистий, щоб з Богом говорити. Але очі мої бачили царя, Господа Всемогутнього. Але Господь вирішив цю проблему, пославши Серафима з гарячим вуглем із жертовника, який очистив уста і зняв беззаконня з його серця. Потім підлетів до мене один із Серафимів, тримаючи розпечену вуглину, яку захопив щипцями. З вівтаря він торкнувся моїх уст і промовив Дивись, оце твоїх уст торкнулася розжарена вуглина. Твою вину знято, твій гріх забуто. І почув я голос володаря мого, який сказав, кого мені послати, хто піде для нас. Тут я відповів: я тут, пошли мене. Бог ставить на служіння покірних тих, хто пройшов через вогонь очищення, тих, хто здатен увійти в його присутність і почути його голос. Пам'ятаємо, що Бог не шукає ідеальних людей для служіння, але шукає тих, хто має готовність слухати і відповідати на Його голос. Амінь. Будьте благословені.